Thank you.
знаєш свою долю. Проклинаєш Наталку, що через неї утеряв пристанище. А може, і забув, що я живу на світі? Ти був бідним, любив мене, зате потерпів і мусив мене оставити. Я тебе любила і тепер люблю. Вернися ж до мого серця. Нехай мої очі глянуть на тебе іще раз і навіки закриються. Удобная оказия предстала сделать особе предложение на самоті. Благоденственного и мирного пребывания. Здорові були, добродію, пане Возник. Добродію, добродію. Я хотів би, щоб ти звала мене тети, як його не вище пом'янутим іменем. Я вас зову так, як все наше село величає, шануючи ваше письменство і розум. Не оце моя галочка хлопочує, а желаю із медових уст твоїх услышати умілітельне названня сообразно моєму чувстві. От послушай. Не знав я любові, не ощущав воження в крові. Как круг предстал Наталки вид ясный, как райский Крым душистый прекрасный. Утробу всю потряс, кровь взволновалась, душа смешалась, настал мой. Настал мой час, и сердце все стонеть, как камень дух в пучину золотонеть. Безмірно, ах, люблю тя дівицю, как шадний волк молодую ягницю. Твой предвещай рак, мне жизнь дражайшу, для чувств сладчайшу, як з медом мак. Противні мені статут і розділи, позви і копи страх надоїли. Не сносен мені сенкліт весь бумажний, противен тож і чин мой поважний. Душі смятенной, моєй письменной, о, ти мирай. Не в состоянии поставить на вид тобі сили любові моєї. Когда бы я имел столько языков, сколько артикулів в статуті або зап'ятих у Магдебурзькому праві, то і сих не довріла би на восхваління ліпоти твоєї. Єй-єй, люблю тебе до безконечності. Бог з вами, добродію. Що ви таке говорите? Я речі вашої в толк собі не візьму. Лукавиш, моя Галочка, і добре все розумієш. Ну, коли так, я тобі коротенько скажу. Я тебе люблю і женитись на тобі хочу. Гріх вам над бідною дівкою глумитися. Та чи я ж вам рівня? Ви пан, а я сирота. Ви багатий, а я бідна. Ви живозний, а я простого роду. Та й по всьому я вам не підпав. Ну, від зложених в ответних речах твоїх резоні. А суть, ти, як його, для любві нічтожні. О, не любов, усе ти, як його рівняють. Рци, одне тільки слово «люблю вас, пане Возний». І аз вище упам'янутий, виконую присягу о вірнім і вічнім союзі з тобою. У нас є пословиця: знайся кінь з конем, а віл з волом. Шукайте собі добродії в городі панночки, чи там трохи є суддівень, писарівень і гарних попівень. Любую вибирайте. Ось підіть лишень в неділю або в праздник у Молдаві, то побачите там таких гарних, що розказати не можна. Oh,
сердце мое не имеет к ним поползновений. Ты одна заложила ему позов на вечные роки, и душа моя ежечасно волает тебе. И після нишпорної даже години. Воля ваша, добродію, але ви так письменно говорите, що я того й не розумію. Та й не вірю я, щоб так швидко і дуже залюбитись можна було. Не віриш? Так знай же, що я тебе давно вже... Ти як його полюбив, як тільки ви перейшли жити в наше село. Тепер же читаю ти, як його благость в очах твоїх до формального оприділення о моїй участі откройні. Ну, хоча б в терміні партикулярну резолюцію. Могу ли без отсрочок, волокити, протирів і убитков получити во вічне і потомственне владіння тебе? Движимое и недвижимое имение с правом владеть тобою спокойно, беспрекословно и по своей воле ты як його розпоряжать? Скажи, говори, отвечай, ответствуй. Могу ли быть ты як його мужем пристойным и угодливым души твоей и тела? Ні, добродію, пане Возний, перестаньте жартувати наді мною безпомощною сиротою. Моє все багатство є моє добре ім'я, а через вас люди почнуть шептати про мене. А для дівки, коли об ній люди зашепчуть, та й не пара я вам. Прощайте. Наталіку, я допоможу. Дід родий, папа рода, батько родий, матер рода, дядько родий, тітка рода, брат родий, сестра рода, і я родий, родно взяв породою. Ішли наші новобранці, поклонилися шинкарці, а шинкарка на них погар, і до братів, і на пар. Ішли ляхи на три шляхи, а татари на чотири, шведи враги поле вкрили, козак в мозі окликнувся, швед татарин ляв стрихнувся, ногу всякий і загнувся. Чи сети, як його нова пісня, пане виборний? Та все, добродію, не пісня, ані синітниця. Я співаю іноді, от все, що в голову лізе. От, вибачайте, будьте ласкаві, не добачив вас. Нічого, нічого. А звідки це так? Чи не з гостей йдете, ти як його? Я йду із дому. Ви провожав гостя. До мене зайшов наш засідатель, пан Щипава. Так уже знаєте, не без того випили по одній, по другій, по третій. Холодцем з ковбасою закусили, та вишнівки кварту кутали, та, як то кажуть, і підкріпились. А чи не розказував вже пан Щіпавка якоїсь новини? Де там не розказував? Жалувався дуже, що по всьому земству урвалась тепер нитка. Та так що... Не тільки засідателям, а самому комісарові. Ну вже не те, як давно було. Така, каже, халепа, що притьмом накладно служити. Бо каже, що перше дурницею доставалось, та тепер або випросити треба, або купити. Правда, правда! Даже в повітовому суді і у всіх присутніх містах у нині я вас послідував.
малейшая проволочка или ужимочка просителю, ну, як водилась перша, почитається за уголовне преступление. А взяточок? Ну, сирич, вынужденный подарочек. Весьма очень искусно у истя или ответчика треба выконючити. Та що й говорити. Трудно, трудно становиться жити на світі. Зате нам, простому народові, добре, коли старшина була боязлива і справедлива, не допускав писемним п'явкам крові з нас смокта. А куди це ви, добродію, налагодилися? Я намірював ти, як його, посітити нашу вдовствуючу дякуни. Ну, так не застав її дом. А побачивши тут Наталку терпелишну, зупинився поговорити з нею. Наталка? А де ж вона? Так, може пішла додому. Ох, золото, а не дівка. І наградив же ж Бог терпелиху дочкою. Кромі того, що красива, розумна, моторна і до всякого діла дотепна, яке в неї добре серце. Яка вона трудяща, рукодільниця, себе і свою матір на світі держе. Хороша, хороша! І вже ж такому возрасті... Сирота! Та ще й бідна, ніхто й не квапиться. А, ну, однак ж, я чув, що Наталці трапляли женихи вісьма пристойні. От, наприклад, тахтаурівський дячок. Чоловік знаменитий пасом своїм. Ізучен Єрмолая. Даже знає печерськаларський наспів. А другий волосний ти як його писар, з Восьмичом. Чоловік неубогий і продовжавши службу свою безпорочно скоро год. А третій підканцелярист із суда по імені оце... по імені... Скоробре! О, Скоробре! Ні! Многі другі. Ну, Наталка. Що? Отказала? Угу. Добре зробила. Тахтоулівський дяк п'є горілки багато. І вже спадав з голосу. Волосний писар і подконцелярист Скоробреха, як то кажуть, жевжики і голі. А Наталці треба не письменного, а хазяїна добру, щоб міг хліб робити, і щоб жінку свою з матір'ю годував і задівав. Ну, а чому ж не письменно? Наука ти як його в ліс не веде. Письменство не є спритхновення или поміха ко вступлению в законний брак. От я скажу за себе. Правда, я ти як його письменний. Но по милості Всевишнього чоловік, а по милості дворян возний. І хоч живу не так, як люди, а побіля людей. Копійка волочиться і попри чорний день імеється. І скажу тобі, як приятелю, буде сили і жінку, і другого кого годувати і задягати. Та що вже ж ви не одружитесь? Уже ж, здається, пора. Хіба ви в чинці постритися хочете? А може ще сужена на очі не нависла? Ох, хіба ж ви хочете, щоб вам на весілля всю пісню співали? От послухайте! Ой, підвишнею, вечерешнею, стояв старий з молодою, як із ягодою, стояв старий з молодою, як із ягодою. І просилася, і молилася, пустиш мене, старий діду, на вулицю погулять, пустиш мене, старий діду. І з того кінь.
що хатки, а не сіножатки, ні ставка, ні млинко, ні вишнева садка, ні ставка, ні млинко, ні вишнева садка. Ой, ти старий дідоган, і зігнувся, як дуга, а я молоденька, гуля ти раденька, а я поймали, то і ми остерігаємося. Наталка многим женихам піднесла підніс печеного кабака. Глядя на сіє, і ми собі на умі. А вам що до Наталки? Будь то всі дівки на неї похожі. Не тільки світу, що вікні, всього дива повно на світі. Та до такого пана, як ви, у іншої аж жешки задрижать. Признаюсь йому у моїй любові к Наталці. Послухайте, пане виборний, нігде ти як його правди, дід. Я люблю Наталку всією душею і всією мислю. Серце моїм не могу без неї жити. Так її образ ти, як його зо мною і слід. От як ти думаєш, от як ти посовітиш от в таковому моєму припасі? Так, що? А що тут довго думати? Старосів посилати за рушниками та й кінець. Ой, стара терпелиха ще не сунулась глузду, щоб вам отказати. Стара не страшна, так молода кирпугне. Я вже їй казав, як то кажуть, наздогад буряків. Так де? Ні приступу. А що ж вона говорить? Чим отговорюється? Тобі що каже? Вона ізлагає нерезонні причини. Вона приводить в довод знакомства вола з волом, коня з конем, нарицає себе сиротою, а мене паном, себе бідною, а мене багатим, себе простою, а мене возним. І рішительний приговор учинила, що я їй, вона мені не рівня. Ти як? А ви і що? Ну, я їй пояснив, що любов усе ти як його рівняють. А вона вам що? Що для мене благопристойніша панночка, ніж проста селянка. А ви і що? Що вона одна моя госпожа. А вона вам що? Що вона не вірить, що так дуже полюбити можна. А ви і що? Що я її давно люблю. А вона вам що? Щоб я відв'язався од неї. А ви і що? Що? Нічого! Тебе чорт приніс, ти як його, Наталка утекла, а я з тобою остався. Ах ви! Письменні! Гору деретеся, а під носом нічого не бачите. Наталка обманювала вас, коли говорила, що ви їй не рівня. У неї не те на серці. Не те? А що ж таке? Другого любить. Ми, може, чували, що коли вони жили ще в Полтаві і покойний Терпила живий був, то прийняв було до себе якогось сироту Петра загодовиця. Хлопець вириславний, гарний, проворний, роботящий. Він од Наталки старший був. Ну, голов 3 або 4. З нею вигодувався і зріс купі. Терпило й терпилиха любили годованця свого, як рідного сина. І було ж за що? Аж Наталка любилася з Петром. Та тихутий, як брат сестрою. Ну, Терпило, понадіявшись на своє багатство, зачав знакомство незрівнів. Зачав би заводити бенкети з плавільчиками, канцеляристами, цехмейстрами, купцями. Пив, гуляв, шахрував гроші. Мало-помало розточив своє добро, розпився. Зачав гримати за Наталку на доброго Петра і вигнав його з свого двору. Після того, як не стали й посліднього цього робітника, Терпила
совсім і звівся, в бідноті вмер і без куска хліба оставив жінку й дочку. А яким же побутом ти як його терпилиха опинилась в нашому селі? Утерпила? В городі. На Мазурівці був двір. Гарний. Зрублений хатою, коморою, льохом і садком. Терпилиха по смерті свого старого все те продала. Перейшла жити в наше село, ну, купила собі хатку, ну, і живеш, як ви ж уже знаєте. А вищеречений Петро, де ти як його обрітається? Боже, я знаю. Як пішов із двору, мов воду впав. І чутки нема. Ну, Наталка ж неблагорозумна. Любить такого чоловіка, котрого, може, вже кістки погнили. Лучше синиця в жмені, як журавель в небі. Так, або як той грек мовляв, лучше живий хоруджий, як мертвий сотник. Точно. А мені все-таки здається, якби чоловік надежний трапився, то Наталка б вийшла замуж, бо в божество їх таке велике, що не в моготу становиться. Сердечний приятель, ну візьмися у Наталки і її матері хождіння по моєму сердечному ділу. Єжелі виграєш любов до мені Наталки і убедиш її доводами сильними довести її до брачного мого ложа на законом основанні, то не пожалію ти як його нічого для тебе. Вір, от бездальний, без пошлини, кому хочеш позов заложу і контроверсію сочиню. Божуйством їй же є. Дивись. Ох, ти, ну то що, це просто не біда, тут же ж і зла ніякого нема. Ех, тільки ж Наталка не промах, ох, розумна й догадлива дівка. Ну, смійся, ти же вмієш ти як його хитро, мудро, недорогим коштом, а коли що то можна і брехнути для обману. Для обману? До приїзні ради. Спасибі за це. Брехати, обманювати других, перед Богом гріх, а перед людьми сором. Ой, простота. Ну хто ж тепер не бреше і хто тепер не обманює? Мню, єжелі би здесь зібралося множество народу, і зненацька ангел з огненною різкою злетів і воскликнув: брехуни і обманщики, ховайтесь, а то я порошу вас. Всі присіли б до землі совісті раді. Блаженна ложка, та бувають в пользу ближніх. А то біда, що часто лжем ілі раді своєї вигоди, ілі наупад других. Отак. Воно то так, конечно, однако ж... Що однак? Ну що однако, всі грішні та ще як? І один одного так обманюють, як того і треба. І як ти крути, і як ти не верти, а виходить що? Кругова порука. От послухайте. Всякому городу нрав і права, всяка імеє свой ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манять к наживі свій біс. Лев роздирає там волка в куски, тут же вовцапа скубе за виски. Цап в огороді капусту псує, всякі з другого бере за своє. Всякі, хто й вище, той нижчого гне, дуже безсильного давить і жме. Бідний багатого, певний слуга, корчиться, гнеться пред ним, як туга. Всяк, хто не маже, той дуже скрипить, хто не лукавий, той ззаду сидить. Всякого рот дере ложка сука, хто ж є на світі, щоб був без гріха. Нема
то так. Тільки великим грішникам воно часом і даром проходить, а маленьким грішникам такого побиту завдають, що й старикам не в пам'ятку. Поважаю і зараз іду до старої Терпелих. Ні, Бог зна, до чого воно веде. Ну, може воно й добре буде, коли ваша доля щаслива. Пане виборний!